скажіть, чи збираєтесь ви та ваша фракція персонально голосувати? Ми будемо робити все, щоб парламент працював ефективно на благо українського народу і української держави. Отже, будете ви голосувати персонально? Я ще раз говорю, ми будемо робити все, щоб парламент працював на благо українського народу і української держави. Чи будете голосувати персонально? Щоб не було ніяких свар не було в парламенті, щоб всі свари і всі кривоставки... Пане Чечетов, чітке запитання, чи плануєте ви голосувати персонально? Головне – це благо України. От ради блага України, це просто блага України. А блага України требує консолідації. Можете єдинства. Чітко сказати, будете голосувати чи ні? Какой? Янукович, Азаров, Рибак – це всі люди, які будуть консолідувати націю. Пане Чечетов, дайте чітку відповідь. Будете голосувати націю. Персонально чи ні? Партія регіонів завжди працювала і буде працювати на благо країни. Дайте відповідь, будете персонально голосувати чи ні? Якщо ви відповідаєте по-одеськи, подивитесь. Тобто не будете, немає такого? Ну як, я не сказав, що не будемо. Будете. Інтрига до кінця. А то ж ви уйдете потім з парламенту. А я хочу, щоб журналісти бачили. Тому ми спеціально інтригу до кінця держимо.